Залишити відчиненими двері для асоціації України з ЄС, закликали європарламентарів депутати чотирьох польських міст-побратимів Львова у Любліні. Українсько-польський круглий стіл у Любліні ініціювала українська сторона. В рамках зустрічі польські депутати з Жешова, Вроцлава, Перемишля та Любліна звернулися до Європарламенту з ухвалами про підтримку європейських прагнень України. Зокрема, депутати пропонували запровадити санкції проти українського президента та його оточення, а також говорили про можливість введення безвізового режиму з Європою. Це питання зараз є на розгляді в Європарламенті щодо того, щоб зняти візовий режим для українців. Якщо таке станеться, звичайно, це буде крок допереду, тому що будь-хто з українців зможе безперешкодно потрапити до Шенгенської зони.